Планета кіно. Це щось. Люди завжди просять щось новеньке. Без цього нікуди. А в 50... Ну... Це Кобздон. Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе? Молодшу, гарнішу, досконалішу. Одна єдина ін'єкція розблокує вашу ДНК, що вивільнить іншу версію вас самих. Це... субстанція. Я... С'ю. Ти з нами. Погнали. Ідеальний баланс по 7 днів на кожну. Єдине, про що не варто забувати, ви одне ціле. Від себе втекти не вдасться. Відбулось невеличке зловживання субстанцією. Бажаєте зупинитись? Все гаразд. У мене все гаразд. Ти повинна контролювати себе! Стара, товста і бридка! Людям це сподобається.